Кримінальна хроніка. Одразу 5 трупів. Правоохоронці Дніпропетровщини розслідують загадкову смерть 2 жінок і 3 чоловіків. Бездихання тіла людей знайшли напередодні в одному із приватних будинків у селищі Аули Криничанського району. Зовнішніх ознак насильницької смерті експерти не виявили, тож причину має показати розтин. Поліції розглядають одразу кілька версій – від отруєння до добре замаскованого вбивства. Місцеві ж упевнені – це нещасний випадок. Було декілька припущень. Або це був витік газу, або вживання неякісних спиртних напоїв. І ввечері понеділка таки з'явилися перші результати розтину тіл. Господиня та її гості загинули внаслідок отруєння невідомою речовиною. А от органічне чи неорганічне походження цієї отрути стане відомо лише за місяць. У гучному розслідуванні призначили додаткове гістологічне дослідження.